Якщо можна, дуже коротко, одне запитання, власне, до тебе, Іване. Ось тут Анна говорила про те, що перекладаються весь час одні й ті самі імена, особливо окремі країни, на кшталт Німеччини, яку я трішки знаю, вони от в такому якомусь колі ходять, Андрукович, Адан, Андрукович, Адан, Забужко, ну, може, ще когось через маленьке видавництво і таке інше. Чи не міг би ти відкоментувати ситуацію, власне, з перекладацького погляду? Як працює механізм? Як ти вважаєш? Добрий день усім. Ну, треба зрозуміти, що як потрапляє відомий український письменник на європейський ринок. Це або через знайомства власні, або через активного видавця. Якщо є активний видавець, як, скажімо, Кальварі, або Нора Друг, або якийсь інший, який хоче просунути, хоче їхати на ярмарки, хоче спілкуватися з агентами на ярмарках, цей автор має шанс, великий чи невеликий, тому що агенти теж відбирають, у них є свої критерії, письменник може бути успішним в Україні, але він в жодному разі не буде успішний, там, скажімо, у Франції, тому що ця тема і ця мова не підходить для французів, які мають власну специфіку сприйняття. І перекласти деякі твори теж неможливо, скажімо, там, я не уявляю собі у французькому перекладі, скажімо, Мирослава Точниця, я навіть не можу уявити, як це можна перекласти. Або у письменника є власні зв'язки, і таким чином він може потрапити, ну, зв'язатися з видавцем, познайомитися з агентом, перекладачем, дуже важливо знайти перекладача з української мови, а їх дуже мало у Франції, їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому мені здається, приклад з Андрієм Турковим, який пише російською мовою, а перекладачі із російської на французьку набагато більше, ніж з української на французьку, про це свідчить. Дякую. Тобто з такого перекладацького письменницького боку виходить, що писати, стратегічно писати російською для просування за кордон все-таки якось наче зручніше. Ні. Я це не мав на увазі. Справа в тому, що будь-яке видавництво, принаймні французьке, перш ніж взяти сам твір до розгляду, воно дивиться на історію книжки, на історію автора тут, в Україні, чи є він популярний тут. Тобто дивляться, що про нього писали, які він премії мав, який наклад цієї книжки. Ми всі добре знаємо, що, на жаль, російськомовна українська література, тобто література писана російською мовою, але в Україні вона не є такою популярною в Україні, як україномовна література. Тому я не вважаю, що це плюс, ну хіба що пропонує. Я хочу звернути увагу на те, що найкращим промоутером літератури є сам письменник. І якщо подивитися на те, на яких письменників виходили за кордоном, то це коло тих авторів, котрі досить тривалий час самі проводили за кордоном. Були учасниками літературних фестивалів. А бути учасником літературного фестивалю, то тебе шанс отримати запрошення на наступний літературний фестиваль в іншій країні, тому що на цей приїжджають організатори різних фестивалів в різних країнах. Дуже важливо, коли автори мають знання мови. Андрукович, Курков, Жадан, Наталка Сніданко – це люди, котрі є промоутерами власної літератури, тому що вони чудово знають мову, вони можуть спілкуватися з середовищем літераторів і пояснювати щось про себе, про свою літературу і заохочувати перекласти свої твори. Видавець насправді, ну, активна одиниця на цьому ринку, але все одно, не маючи цих приватних контактів з перекладачами з того середовища, не зможе просунути цю книгу на тому ринку, на якому би йому хотілося. А особливо на ринку дитячої літератури, тому що літературних фестивалів, присвячених дорослій та літературі, значно більше у світі. І от зараз, я ж так просто
перейду до цього моменту. Так. Якщо ти запрошений на якийсь дитячий літературний фестиваль, то в тебе теж з'являється цей шанс бути там перекладеним. Дуже дякую. Ну і власне, тут зустрілись трішки, я би не сказала, що полярні, але і різні погляди. Та? Ось Іван говорив про те, що є активні видавництва, які просувають, які, ключове слово, як на мене, хочуть. Та? Тобто є ті, які хочуть, які, начебто, ті, які не хочуть, очевидно. З іншого боку, ну, важко заперечити щодо того, наскільки сам письменник може просунути себе, але, вочевидь, це передбачає якісь різні стратегії, які не завжди перетинаються.